дорогий десерт родом з дитинства у мене вийшов. Нам знадобиться 2 столові ложки желатину, це пачечка, і 100 мл водички. Ой, ладно, сьогодні нас перемішуємо і оставляємо набухати його. Мені знадобиться кефір, тут у мене 900 мл, і цукор за смаком. Зробила отаку нехитру установку, щоб була парова баня. Це сковорідка на плиті, в сковорідці сатерний мішок. Сюди можна додати ваніль, хочете додати какао. Желатин розтворився. Вливаю його сюди, до кефіру. Виганяю. Тепер розливаю по формах, мені подобається в чашки розливати. Так, порційно взяв їсти. І зверху в ідеалі потерти шоколадом. Має нема в мене какао посипати. Какао ось з цукром. Перемішую і посипаю. Так, посипаю. Буде смак отак. 100%. І холодильник. На 2 часи. І ось такий простий, смачний.